Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. У Тернополі біля торгового центру «Подоляни» автомобіль збив велосипедиста. Це сталося сьогодні близько 8-ї години, про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, велосипедиста доставили у Тернопільську обласну університетську лікарню. На Тернопільщині сьогодні синоптики оголосили штормове попередження. Про це повідомив оперативний черговий з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, сьогодні можливі дощі, грози та град. Вітер 7-12 метрів за секунду, під час грози 17-22. Троє людей в селі Личківці Госятинського району провалились у вигрібну яму. Це сталося вчора об 11:40. Про це повідомив оперативний черговий з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, над ямою тріснуло дерев'яне накриття. Витягли людей рятувальники. На виклик також приїжджала швидка. Люди госпіталізовані у Гусятинську центральну районну лікарню з діагнозом гостре отруєння випарами аміаку. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Дах в школі села Синьків Заліщицького району пошкодив вітер. Про це повідомив оперативний черговий з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 22:30. Площа ушкоджень поки що невідома. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося четверо хлопчиків та одна дівчинка. Про це повідомила медсестра Анастасія Бурбела. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, троє дівчаток і 8 хлопчиків, повідомила акушерка Оксана Бойко. За словами медиків, усі немовлята здорові. Десять портфелів для дітей зібрали волонтери Тернопільського благодійного фонду «Карітас» під час акції «Шкільний портфелик». Вона розпочалася 1 липня цього року, каже координаторка Аліна Муц. За її словами, шкільне приладдя планують зібрати для 250 дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей Тернопільщини. Координатор акції Аліна Муц показує, що зібрали під час акції. Це шкільне приладдя, це принесли наші тернополяни чи, можливо, і гості міста. Тобто люди, які просто долучаються, там, чи це фломастери, чи це зошити, чи олівці, але з цих канцелярських приладів, тобто ці канцелярські приладдя будуть входити в цей пакунок, який буде видаватися саме на акції «Шкільний портфелик». Також є і шкільні рюкзаки, ми бачимо, що є і новий портфелик, є і вживаний, але він в хорошому стані. Директор «Карітасу» отець Андрій Марчук розповідає, кому передаватимуть на збиране. Тернопільський благодійний фонд «Карітас», а також інші мережі «Карітасів», ми щорічно проводимо акцію, яка називається «Шкільний портфелик». Вона проводиться перед початком навчання, де ми маємо нагоду за допомогою благодійників, жертводавців, людей, дотичних людей, навіть і пересічних, зорганізувати власне видачу канцелярського приладдя для тих діточок шкільної молоді, які, можливо, не мають такої нагоди. Наталя Бельзецька, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Аліни Муц, акція «Шкільний портфелик» триватиме до 30 серпня. Вона відбувається щорічно впродовж більше 20 років. На цю мить це вся інформація. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.